У режимі відеоконференції на всеукраїнському рівні 14 липня в такому форматі дві освітні установи міста – Прилуцький центр професійного розвитку педагогічних працівників та Прилуцька гімназія номер 1 у співпраці з Українським інститутом розвитку освіти і регіональним управлінням Державної служби якості освіти в Чернігівській області провели презентаційний меседж «Роль центру професійного розвитку педагогічних працівників в забезпеченні консультативної та інформаційної діяльності керівників закладів освіти». Ми будемо зупинятися саме на ролі центрів професійного розвитку педагогічних працівників, яку саме надають вони допомогу керівникам навчальних закладів освіти щодо підготовки до інституційного аудиту і розбудови внутрішньої системи якості освіти в закладі. Зараз дуже багато нових документів іде. Система освіти кардинально змінилася. У нас діє педагогіка партнерства, тобто це педагоги, батьки, учні. І тому зараз вимоги щодо інституційного аудиту досить такі, значить, є, ну як, важливі і конкретні, по яких треба кожному керівнику закладу і сам закладу в цілому, педагогічному колективу, учнівському, батьківському, працювати відповідно до цих критерій, щоб був якісний освітній процес у даному закладі. У відеоконференції взяли участь близько сотні директорів центрів професійного розвитку педагогічних працівників з різних куточків України. З вітальним словом до учасників заходу звернулися начальник сектору професійного розвитку педагогічних працівників Державної установи «Український інститут розвитку освіти» Ірена Андрощук та очільниця Прилуцького центру Світлана Чернякова. Вони відмітили, ключова мета відеоконференції – це створення простору для результативного обміну досвідом діяльності центрів професійного розвитку педагогічних працівників, обговорення напрямів консультування педагогів щодо особливостей організації освітнього процесу тощо. Прилучани мають вже певний досвід, тому цього дня залюбки ділились ним з колегами. Ми надавати були багато консультацій, проводили багато неформальних заходів освіти для керівників навчальних закладів. І сьогодні ми ділимося своїм досвідом роботи з усіма директорами центрів професійного розвитку України, з усіх куточків і областей України. Зрозуміло, що за підтримки Державної служби якості Інституту розвитку освіти, які теж виступають співкоординаторами цього заходу. Значить, тому думаємо, що захід буде проходити на високому рівні. Учасників дуже багато, проходить в форматі Zoom. Уже більше, значить, зараз більше 50 зайшло на цю годину запрошених керівників центрів і тих, хто проводить даний семінар. Тому ми покажемо всі свої наробки, які напрацював Центр професійного розвитку педагогічних працівників щодо внутрішньої системи якості освіти закладів наших покращення. І також Олена Геннадівна поділиться тим своїм передовим досвідом, що перша гімназія пройшла на високому рівні інституційний аудит. Крім того, в ході відеоконференції слово мали начальник управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяна Маханькова та заступник начальника управління освіти Валентина Ходюк. Наприкінці онлайн-меседжу учасники ставили запитання, обмінювались досвідом щодо внутрішнього забезпечення якісної освіти в їхніх регіонах.